Джиммі Дор – американський стендап-комік, політичний коментатор, подкастер і просто конспіролог. Тобто людина, яка вірить у теорії змови і схильна вважати, що за подіями чи ситуаціями стоять приховані мотиви, які можуть бути неочевидними для інших. У травні 2022-го Дор розповідав про мікрочипи у вакцинах проти коронавірусу, а як доказ використав перекручені уривки інтерв'ю генерального директора Pfizer 4-річної давнини. Ще однією конспірологічною теорією, яку просував Дор, були заяви, нібито сирійська влада не атакувала з хімічною зброєю утримуване опозицією місто Хан-Шейхун у Сирії, де загинула велика кількість цивільного населення. Проте дані ООН, а також звіти та дослідження інших світових організацій з захисту прав людини вказують, що відповідальність за цей злочин несе якраз таки сирійський уряд. Розслідувачі з Bellingcat з'ясували, що незадовго до цього, у 2017 році, Дор отримав кошти від проасадівської лобістської групи під назвою «Асоціація з інвестицій у комітети народної дії». До речі, Дор стверджує, що ситуацію в Україні та Сирії пов'язує агресивна політика США, яка й начебто призвела до початку військових дій в обох країнах. Основною платформою Джиммі Дора для поширення таких інформаційних вкидів є його власне комедійне політичне ток-шоу на YouTube «Шоу Джиммі Дора». Туди він запрошує в якості гостей різних західних псевдоекспертів із питань російсько-української війни. І в таких етерах вони часто повторюють фейки про державний переворот в Україні в 2014 році, неонацизм, Зеленського, який винен в тому, що не домовився про мир на Донбасі, та багато інших кейсів, співзвучних з російською пропагандою. Наприклад, 4 червня 2022-го Джиммі Дор розповідав в етері свого ток-шоу про звільнення українського омбудсмена Людмили Денісової. Тоді російські державні медіа поширювали фейк, ніби її звільнили через те, що вона вигадувала випадки сексуального насильства з боку російських солдат. Дор підключився до цієї кампанії і розповідав, що представники неурядових організацій, які хотіли допомагати жертвам насильства, взагалі не змогли знайти підтверджень таких випадків. Однак група нетерплячих представників неурядових організацій в Україні, сподіваючись на свіжі західні гроші для нових проєктів з консультування та відновлення жертв зґвалтувань, спробували знайти реальні випадки зґвалтувань. Вони були розчаровані, коли виявили, що немає жодних доказів того, що зґвалтування мало місце. Отже, ці люди шукають гроші для своєї організації, яка допомагає людям, і вони збираються допомагати жертвам зґвалтувань, тому вони повинні були знайти реальні випадки зґвалтувань, але вони не змогли цього зробити. Дор переконує своїх глядачів, що насилля російських солдат над українськими мирними жителями – це ніщо інше, як вигадка. Насправді, численні докази воєнних злочинів російської армії, зокрема зґвалтування, були задокументовані українськими та міжнародними організаціями, зокрема ООН. Тому твердження Дора є нічим іншим, як спробою виправдати дії Російської Федерації в Україні. 19 лютого 2023-го Джиммі Дор виступав на антивоєнному мітингу у Вашингтоні «Rage Against the War Machine», який час від часу організовують такі ж псевдоексперти, як і Джиммі Дор. Багато з них є частими гостями на шоу російської новинної мережі Russia Today. Дехто просто любить відвідувати Росію, але їх всіх поєднує одне велике бажання – припинити військову допомогу Україні. Незважаючи на нібито масовість мітингу на відео, за словами очевидців, такі збори відвідують декілька сотень, можливо, до тисячі учасників. Так, на одному з таких мітингів Дор заявив. Обидві партії в США підтримують відправку більш ніж 100 мільярдів доларів в Україну. Ми могли б витратити ці гроші на порятунок життів через систему охорони здоров'я, але натомість ми витрачаємо ці гроші на те, щоб забрати ці життя за океаном. На цьому ми вже спеціалізуємося. Американський комік маніпулює та перекручує сенс допомоги США Україні. Він вкладає глядачам уявлення про неблагородність та навпаки злочинність мети, з якою витрачаються американські кошти. Дор говорить про те, що американське фінансування краще було б надати організаціям, які рятують життя. Але насправді допомога США і витрачається якраз на захист життів в Україні від агресії Російської Федерації. У березні 2023 року Джиммі Дор дав інтерв'ю на цей момент вже
каже колишньому американському телеведучому Fox News Такеру Карлсону. Сам Карлсон неодноразово поширював наративи, співзвучні з російськими. Він розповідав про біолабораторії США в Україні, підрив ЗСУ Каховської ГЕС та інші російські фейки. Також Карлсон активно просуває на своїх платформах згаданий раніше антивоєнний мітинг. У розмові з колишнім телеведучим Fox News Дор говорить. США – терористична держава. Ми маємо 40 військових баз, які оточують Китай. Ми спровокували це, люди не знають, але ЦРУ зв'язалось з нацистами в Україні для того, щоб скинути демократично обраний уряд в 2014 році. Ми мали мирну угоду. Вона називалась «Мінські домовленості», а потім вони порушили їх. Хто їх порушив? Україна, яка продовжувала бомбити Донбас, де в східній частині України були російськомовні люди. Ось чому Путін був спровокований НАТО захистити цих людей. Розглянемо декілька пунктів мінських домовленостей і хто насправді був їх порушником. Один із пунктів стосується відведення всіх важких озброєнь обома сторонами на рівні відстані з метою створення зони безпеки завширшки мінімум 50 кілометрів один від одного. Українська сторона розпочала відведення у лютому 2015 року. Паралельно із цим збройні угрупування, контрольовані Росією, також звітували про відведення. Утім, обстріли з боку непідконтрольних Україні територій неодноразово засвідчили неправдивість таких звітів. Тому українські важкі озброєння кілька разів змушені були повертатися на передові позиції, а потім знову відводилися. Спеціальний представник Державного департаменту Сполучених Штатів по Україні Курт Волкер у червні 2019 року підтверджував невиконання російськими гібридними силами умови щодо відведення важких озброєнь. Інший пункт – забезпечити звільнення і обмін всіх заручників і незаконно утримуваних осіб на основі принципу «всіх на всіх». Натомість президент Росії Володимир Путін змінив цю формулу на «всіх на всіх встановлених». Джиммі Дор не тільки виступає проти підтримки України і закликає до цього ж американське суспільство, а також, маніпулюючи різними фактами, намагається довести фейковість звірств Росії в Україні. У своїх подкастах та інтерв'ю Дор розповідає відомі проросійські наративи про те, що українці нібито нацисти, а Україна протягом 8 років тероризувала жителів Сходу американською зброєю, і буцімто Путін не мав іншого вибору, окрім як вторгнутися в Україну. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити нові випуски про спікерів, які дискредитують Україну на Заході.